У нас було два виїзди по дві гри. Ми одну гру програли лідеру їхнього чемпіонату. Вони постійно виграють у всіх. І інші три гри виграли. Я думаю, це показово. Голова суддівського комітету Хмельницької федерації хокею шайбою Сергій Мандзій вважає Проскурів конкурентоздатною командою на вищому рівні, ніж чемпіонат Хмельницької області. Зібралися гравці, основні гравці з команд, які склали, я думаю, що гідну таку структуру для того, щоб показати, що в місті Хмельницькому і в області є хокей, і які здатні виступати на трошки вищому рівні, ніж на першій області. Гравець Проскурова Володимир Чернятинський запевняє, команда має шанс позмагатися за призове місце відкритого чемпіонату Львівської області. Ми в першому кругі зіграли майже з основними самими сильними командами. Тобто ми майже впевнені, чи будемо сподіватися, що ми в трійку призерів війдемо. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.